Ми FPV-підрозділ, і наше завдання повністю підтримувати українські збройні сили, саме штурмові підрозділи, які ведуть вогневий контакт та зачистку тих чи інших населених пунктів, посадок, місць і під час просування. Тобто знищувати живу силу противника, техніку легко, важко броньовану, вантажну, будь-які логістичні шляхи перекривати, якщо там є підвіз БК, палива, будь-чого, засоби ворожого спостереження, комплекси ці, і ребут та зв'язку. Тобто абсолютно все, що допоможе просування наших штурмових підрозділів різних бригад Збройних сил. Я у вас уточню про те, чи в якому ритмі бойові дії відбуваються. Чому я це питаю? Та? Тому що людям, які читають новини, цивільним, може здатися, що просування стрімкими темпами йде, що російські військові просто віддають ці території, ну може і так бути. Та? Тому я попрошу вас розказати, чи яка там бойова ситуація, чи багато боїв, чи російські військові, вони захищають свої землі, чи дійсно українським силам легко вдається просуватися по Курській області. Навіть там, де були великі здачі в полон російськими військами, все рівно перед тим були бої з застосуванням як стрілецької зброї, штурмових дій, так і артилерійського озброєння з нашого боку, FPV-дронів. І лише цей комплекс змушує ворога здатися. Немає такого, що вони просто там без бою. Дуже... Є таке, що здається і без бою, так, але то не настільки, скажімо так, поширено. Все рівно, так чи інакше, це все відбувається під тиском Збройних сил України, під тиском штурмових бригад, їхніх підрозділів. Зараз Російська Федерація перекинула значно більшу кількість військ, озброєння, артилерії, FPV-підрозділів на ці ділянки фронту, що відчутно в бої стають запекліші, артилерійський обстріл ворогом стає потужнішим, так само і мінометний, і застосування FPV-дронів. Те, що є постійним, таким, скажімо, сталою константою, це те, що велика кількість кабів. Каби продовжує застосовувати ворог. Дуже велику кількість. Про російських полонених. А чи люди, які з них здаються в полон, чи це є військові, чи це є строковики? Чи можете ви якось охарактеризувати, хто ці люди, скажімо, є? Чи є різниця, наприклад, якщо це строковики? Бо там були повідомлення, що вони навіть могли бути і без зброї, принаймні так от на кордоні було, та на початках. Опишіть цю ситуацію, будь ласка, що ви можете розказати? Ну, саме ми полонених не брали, але спілкуючись з суміжниками, знаходячи покинуті документи на позиціях, я можу сказати, що і присутні як і строковики, так і контрактники, абсолютно так і офіцери. Всі є прошарки їхніх збройних сил. Це перше. Друге, щодо зброї, на позиціях велика кількість покинутої зброї та боєприпасів. Тобто не те, що в них не було чим воювати, я абсолютно з тим не погоджуюсь. Плюс позиції, ті, що були на кордоні, дуже добре обладнані. Як з інженерного боку, так і з матеріально-технічного забезпечення. Були забезпечені також особовим складом. Однак успіхи штурмових підрозділів ЗСУ були завдяки, перше, моменту несподіванки, друге, злагодженим бойовим діям. І завдяки цьому вдалося захопити зненацька, штурмувати хлопцям, маючи навіть штурмуючи опорні пункти, маючи менше особового складу в своєму розпорядженні, але захоплювати в рази більше полонених, ніж була група штурмуюча. Це знаю особисто такі приклади. Хлопці взагалі молодці. От 225-та бригада дуже гарно, дуже себе круто просто проявили хлопці. Ми з ними так в цьому напрямку дійшли, працювали. Молодці просто хлопці. І таких випадків є багато. Захоплення новітніх аналогів нет, скажімо так, техніки, що вже показано було і в мережі викладено, не одиночні такі випадки. Але не варто недооцінювати ворога з того боку, що
московити мають великий людський ресурс, велику кількість заводів з виробництва і модернізації зброї та техніки. І кожне просування Збройних сил України, кожне захоплене і звільнене від окупації, оскільки то 100 років тому були наші землі, українські, населений пункт, село, це є завдяки професіоналізму, мотивації і чіткому розумінню справи саме наших сил оборони. Тому це все має свою ціну і розуміння, що той досвід, який набули наші хлопці, використовується ними дуже вдало, нівелюючи ту чи іншу перевагу Російської Федерації. Пане Василь, німецьке видання Bild пише про те, що от українські сили в Курській області можуть взяти в так званий котел сили РФ, там, через те, що українські війська знищили логістичні переправи, мости через річку Сейм. Що ви скажете про такі перспективи? Давайте, нехай це відбудеться, а потім будемо казати про успіх і результат. Повітряні сили відпрацювали чітко, знищивши кілька важливих мостів, так? Однак ворог наводить понтонні переправи. У них війська, ці інженерні, дуже потужні, не були в занепаді, вони розвивались тою чи іншою мірою. Тому давайте вже оцінювати це по результату того чи іншого етапу. Не стоїть на місці і технічно дуже розвивається, тому в нас є змога моніторити ситуацію з любої ділянки фронту в режимі реального часу, оперативно на це реагувати, робити вильоти, будучи в одній точці абсолютно на інший фланг. Таким чином, будь-який підрозділ ударних БПЛА, FPV-дронів, там, інших комплексів може допомагати різним бригадам. І, звісно, ми бачили, і це було видно і в режимі реального часу знищення. Якщо говорити про те, що робить і як готується зараз Російська Федерація, російська армія, чи ви бачите, чи спостерігаєте, чи вони накопичують сили, можливо, чи там підвозять більше людей, та, чи формують якісь бригади для контрнаступу? Ті чи інші дії однозначно відбуваються з боку московитів, адже ви маєте зрозуміти, що це не лише військова операція в класичному її вигляді. Це і доволі потужна заявка на міжнародній арені України, що на нас напала найбільша по території держава в світі з ядерним арсеналом, з в рази перевищуючою кількістю людей, війська і фінансів, матеріально-технічного забезпечення. А ми при цьому можемо не лише стримувати її напад. На даному етапі це цілком визнають всі успішну військову операцію. Не ядерна держава у відповідь на акт агресії ядерної держави на ядерної держави. Ну це просто нонсенс і прецедент такий світового рівня, що завдає дуже потужного удару по іміджу президента Московії. І я більш ніж певен, що він буде чинити все, перекидати всі резерви, що тільки можна, для того, щоб витіснити нас з території, яку на даний момент контролюють Збройні Сили України. Обрізання логістичних шляхів, зруйновані мости через цю річку Сейм. Наскільки це створює проблеми масштабні для російської армії? Однозначно, ті чи інші впливи на логістичний шлях, їхні перерізання, воно вповільнює постачання боєприпасів, особового складу і тому подібних речей, необхідних для ведення бойових дій. Адже логістика – це є надзвичайно складова. Я вже не буду казати, що провізія, там паливо-мастильні матеріали і евакуація поранених – це також є дуже важливим етапом. Просто в них це в рази збільшиться час на це все. Про поранених ще уточню, чи російські сили, вони займаються дійсно евакуацією своїх поранених, чи забирають своїх людей з поля бою? Ну, ви бачили, мабуть, в інтернеті відео, як це відбувалося, так, на одному з пікапів, коли тіла випихають з автівки, бувають, коли забирають, буває, коли ні, то все залежить від
того, як вони швидко покидають свої позиції, чи є їм куди забрати їх, спілкуючись з місцевим населенням, отримували інформацію не раз, що от коли штурмували Збройні Сили, завдавши першого вогневого удару і ураження по позиціях ворогів, вони кидали просто, ви би бачили, це горе спорядження, БЧ, тобто боєкомплекту, і тікали, бо в них з'явились перші поранені і вбиті, але от на тому етапі вони їх забирали, наприклад, от за конкретний випадок. Як де ділянки фронту, взагалі лінія доволі велика, на різних ділянках може бути по-різному, все залежно від обставин. Щодо місцевого населення, чи чинять спротив, як реагують на українських військових, чи здають позиції українських військових? Ну, чи здають, я вам цього не скажу, не можу знати, адже якщо вони здають, їх по-любому буде захоплено та передано відповідним службам, так, нашим. Але сьогодні ми ділилися продуктами з чоловіком, в якого разом з ним живуть батьки, продуктами харчування, водою, так. Іншим людям даємо ліки, я думаю, це не одиночні випадки. Ви бачите, що всі підрозділи Збройних сил України передають цивільному населенню продукти харчування, воду, ліки по можливості. Тобто всі абсолютно нормально, як би вони не ставились до нас, ми ставимося по-людськи завжди до всіх. Хоча заслуговують вони цього чи ні, ми маємо дотримуватися міжнародного законодавства, оскільки ця територія зараз під нашою протекцією, ми маємо чинити згідно міжнародних конвенцій. А ці люди самі звертаються за допомогою, чи от ви пропонуєте цю допомогу? Вони з острахом, ми починаємо з ними спілкуватися. По-перше, там запитуємо, чи немає, не перебувають тут десь поруч залишки їхніх військових. Там далі, що їм потрібно, щоб вони не боялися. Там люди питають, чи можна їм по технічну воду до криниці ходити. Ми кажемо, абсолютно, в день пересувайтесь вільно. Типу, там, візьміть всю технічну воду, що вам треба з криниці, там, питну вас ми вам дамо. Ну, такого плану. Ви ділитеся своєю їжею, чи є якась гуманітарна допомога, продукти, ці там вода для місцевого цивільного населення? Ну, там, де ми знаходимося, ми ділимося власними запасами. Я певен, що міжнародна допомога для цивільного населення підійде, але на даному етапі я звичайний воїн, мені про це не відомо. І як люди реагують на це, що от український військовий поділився з ними своїм, своєю їжею? Хтось подякує, хтось просто, типу, просто візьме та й все. Хтось скаже, що Путін нічого не знає, і тому в них така ситуація. Ну, типу, по-всякому, ми почули людину, взяли собі це до уваги, та й все.